Вітаю вас, друзі! Сьогодні на території так званої Російської Федерації тимчасово існуючого непорозуміння, абсолютно непотрібної не до країни, відбувалося щось таємниче, я б навіть сказав загадкове. Летит. Непонятно где. Прилет, походу, пацаны. А, нет, не прилет. Непонятно. Провідні експерти усе ще намагаються розібратися, що ж там відбувалося, але ясно точно, ранок на так званій Росії не був добрим. Доброго вам дня, друзья мои. Вот такие вот недобрые у нас новости. Воїни Служби безпеки України уразили сьогодні одразу дві нафтобази, наприклад, Тверь-Нефтепродукт у місті Тверь Тверської області. Думаю, тепер проблем із бензином у росіян стане іще більше. До речі, цю нафтобазу свого часу облаштували антидроновими сітками. Як бачите, це не дуже допомогло. І ще одна нафтобаза, по якій прилетіло, це Михайловська у Ставропольському краю. Вона розгорілася настільки добре, що у населеному пункті оголосили евакуацію. Мамочка! Под навес. Мамочка! Под навес. Страшно, очень страшно. За старою доброю традицією, цієї ночі прилітало і по тимчасово окупованому Криму, як і минулої ночі, як і позаминулої, як і раніше до того кожної ночі, але попередньо відомо, що це чудив щось Гаррі Поттер. Сейчас будет Гарри Поттер со своей палочкой это выступать. О! Гаррі Поттер використав якесь, очевидно, дуже сильне заклинання, тому що на тимчасово окупованому півострові проблеми із електрикою дуже сильно посилюються. Це чудово. Или я буду спать в бомбоубежище. Вы, походу, еще не догоняете, что происходит вообще. Работают банкоматы, не работают магазины. И сначала в топливо дефицит, сейчас в электроэнергию, походу. Под моим домом хуярит 24/7. Находимся в магазине, по всему городу нет света. Представляете? Генератор на фоне тарахтит. Но вот есть вопрос, когда это все закончится? Усе закінчиться тоді, коли ось отакі росіяни, як ті, яких ви могли бачити на відео, заберуть свої манатки із тимчасово окупованого українського Криму. І над цим Сили безпеки і оборони України активно зараз працюють. Генеральний штаб повідомив, що за минулу добу було уражено іще 12 танкерів, які перлися до українського Криму. А учора воїни Служби безпеки України показали, як було атаковано іще один танкер в акваторії Чорного моря. Танкер Blue перебуває під санкціями багатьох країн, в тому числі Європейського Союзу та України, і належить до класу Suez Max – великих морських танкерів, які використовуються для транспортування значних об'ємів нафти та нафтопродуктів. На момент удару судно перебувало поблизу тимчасово окупованої Ялти у виключній економічній зоні України. Логистика обеспечивается, поставки наращиваются. Для того, щоб у росіян від'ємно забезпечувалася логістика, в тому числі на фронті, я закликаю вас негайно зробити будь-який донат. Навіть якщо це 1, 2, 5, 10 гривень, завдяки вашим дронам, на які ви донатили, інноваційним FPV, зараз відбувається тотальне вирізання російської прифронтової логістики, і це треба однозначно посилювати. Тож реквізити в описі. Це поруч із кнопкою «Підписатися на канал». Також її натискайте, якщо досі чомусь цього не зробили. У Владіміра Путіна та його уряду зараз якась паралельна реальність. Учора вони проводили нараду, на якій міністр, неважливо який міністр, заявив, що взагалі усе нормально у тимчасово окупованому Криму із логістикою, із транспортом, ніяких проблем нема взагалі. Работает слаженно, обеспечивает перевозки грузов и пассажиров. Ключевые узлы, аэропорты, вокзалы, порты, общественный транспорт, трассы функционируют в штатном режиме. Делаем все возможное для доставки топлива на Крымский полуостров. Загалом ситуація стабільна та повністю контрольована і на самій так званій Російській Федерації. І у зв'язку із тим, що немає ніяких серйозних проблем, учора іще один міністр так званої Російської Федерації оголосив про не те, що повну заборону експорту та авіаційного пального, а й дизелю. Сегодня ввели запрет на экспорт дизельного топлива, ввели также полный запрет на экспорт бензина и авиакеросина.
Напевно, у нашого ворога справи взагалі кепські із пальним, тому що для вашого розуміння раніше окупанти експортували близько 35-40% виробленого дизелю, а тепер їм не вистачає. Не вистачає настільки, що країна-бензоколонка, яка перетворюється поступово на країну-автостоянку, зараз змушена імпортувати пальне, щоб хоч якось стабілізувати ринок. В июле также начинаем импортные поставки нефтепродуктов и наращиваем дополнительные объемы производства за счет нефтепродуктов более низкого экологического класса. Дані заходи допоможуть росіянам у короткостроковій перспективі. Можливо, навіть певною мірою ситуація трошки стабілізується тут і зараз, але у середньо- чи довгостроковій перспективі це не врятує окупантів взагалі. За даними російських пропагандистів, цієї осені Росії може загрожувати дефіцит гречки, причина посуха та паливна криза. Зокрема, в Алтайському краї, який є одним із ключових регіонів вирощування гречки, вже прогнозують падіння врожайності пшениці, ріпаку, гречки та ячменю на 30-50%. Якщо росіянам бракуватиме їжі, вони завжди можуть почати жерти одне одного. Владимир Путін припускає, що українські атаки на російські НПЗ та нафтобази спрямовані на те, щоб розхитати ситуацію всередині так званої Росії, щоб росіяни почали нервувати, щоб вони кидалися одне на одного. Не може бути. Очевидно совершенно, что противник стремится нанести ущерб экономике, но самое-то главное, стремится создать нервозную обстановку в обществе. Мы с вами понимаем, что эта задача невыполнимая. Жодної паніки. Це спеціальна військова операція. І росіяни абсолютно не нервують, не б'ються у чергах, не кричать, не плачуть і не вимагають у Владимира Путіна піти геть. 20 литров! Вы там что ли все? Короче, я стояла в очереди 12 часов. Я просто не могу в этом сумасшествии жить, блин. Я обращаюсь к Владимиру Владимировичу Путину. Убирайтесь со своего поста! Весь этот дом престарелых должен уже покинуть, так сказать, вершину политического Олимпа в нашей стране и отправиться на свалку истории. Только слетит власть, и наоборот, страна, наверное, начнет дышать как-то и заживет. Армия развернет свое оружие против Кремля. Ситуація повністю контрольована та стабільна. Жодних проблем із пальним на так званій Росії немає. Тому росіяни перекривають дороги, блокують бензовози, а у окремих регіонах тепер пальне зможуть продавати лише власникам автівок із певними номерними знаками. Ну, але усе ж таки деякий позитив є. Житло стало набагато доступнішим. Так, что там? Привезли бензин, что ли? Привезли. Відбувається дещо доволі незвичне. Навіть тимчасово живий зрадник України Марков повчає російську владу і припускає, що Владимир Путін дійсно, поїхавши, відірваний від реальності, абсолютний дегенерат. Я не знаю, что докладывает президенту, дай бог, чтобы, так сказать, вот я читал, говорят, все хорошо. Ну, честно говоря, я очень сомневаюсь. І ще одна мерзота, яка виступала за війну проти України від самого початку, яка підтримала початок повномасштабного вторгнення, зараз розповідає, що Путін має піти. А початок повномасштабки – це була величезна помилка, не можна було цього допускати. Что начало той самой специальной военной операции – это огромная политическая ошибка. Колоссальная, трагическая ошибка. Тільки для того, щоб він здогадався про це, Російська Федерація повинна була почати палати. Бо сила – це єдина мова, яку розуміють росіяни, і сили у українського війська має ставати більше. До речі, американський президент учора підтримав удари по так званій Росії, бо це сприяє майбутньому завершенню війни. Це ескалація, але це також ескалація, яка може допомогти наблизити кінець. Є іще деякі хороші новини за підсумками вчорашньої зустрічі президента України Зеленського та американського лідера Трампа. Сполучені Штати Америки дадуть Україні ліцензію на виробництво ракет-перехоплювачів для систем Петріот, щоб нам було чим збивати балістику. Зараз із цим великі проблеми, світові обсяги виробництва значно менші за обсяги виробництва російських балістичних ракет.
Пташка нащебетала мені про те, що ми дамо їм право виробляти патріоти. Ми покажемо їм, як це робити. Це дуже складно насправді, але ви швидко зрозумієте. Ми ще не повідомили про це компанію, але все буде добре. Впевнений, вони будуть у захваті, але вони зможуть це зробити. Ви зможете з цим розібратися. Більшість країн не змогли б цього зробити. Якби я сказав це більшості країн, вони б не зрозуміли, про що я. Але ви дуже винахідлива група. І це хороші новини, але, на жаль, це не означає, що ракети для перехоплення російської балістики в нас з'являться буквально завтра, тому що потрібно отримати, власне, ліцензію, налагодити виробничий процес, навчити персонал. Ми також будемо залежні від строків роботи субпідрядників і в кращому разі, може, за якийсь рік у нас тут тільки почнеться виробництво, а треба буде іще час, аби його масштабувати. Натомість Україна зараз із нашими європейськими партнерами у рамках проєкту Фрея працює над своєю власною антибалістикою. Проте на її виготовлення теж потрібен буде час. Будемо намагатися зібрати країни, які зараз війшли в антибалістичну коаліцію. Це країни, в яких є виробництва, які виробляють частини до нашої майбутньої системи під назвою Фрея. Це наша антибалістична система європейська. Ми її називаємо європейською. Вона буде під головуванням України і туди війдуть до 7 країн. Подивимось, до 7 країн. Безумовно, ми побудуємо систему, побудуємо достатньо Україні і будемо ділитись технологіями з усіма країнами. Боротися потрібно насамперед не зі стрілами, а із лучниками. Тому так, нам вже ж потрібні системи протиракетної оборони, але краще знищувати російські пускові установки ракет «Іскандер» та знищувати виробництво цих ракет. Для знищення виробництва у нас вже є деякі крилаті ракети, і ви бачили ці атаки саме на ті заводи, які є у ланцюгу виробництва ракет «Іскандер». Але щоб знищувати і пускові установки, нам потрібна власна балістика. І сподіваюся, до кінця цього року ми будемо мати хороші новини. Ну а загалом, аби хороших новин ставало більше, як і хороших росіян. Наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали ще 132 нових FPV. Дякую фонду Сергію Стерненку і його спільноті за дрони, які допомагають нищити ворога на нашій землі. Слава Україні! І разом до перемоги! Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці, спецпризначенці, хочемо подякувати фонду Сергія Стерненка та безпосередньо Сергію за регулярну допомогу у вигляді надання топових дронів FPV. Разом до перемоги та смерть москалям! Слава Україні! Спецпідрозділ «Крила» Головного управління розвідки Міністерства оборони України дякує Сергію Стерненку та спільноті Стерненка за надані 20 оптоволоконних дронів «Ентерпрайз». Нищимо ворога разом. Слава Україні! Героям слава! Так, росіяни, на жаль, іще принесуть нам багато горя та проблем. Так, вони будуть іще атакувати наші міста. Так, вони іще, на жаль, будуть вбивати наших людей. Проте, чим довше триває ця війна, тим більше буде горіти і сама так звана Російська Федерація. І щоб вона згоріла якнайшвидше, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.